у честь козаків, наприклад, Івана Гонти, котрого поляки публічно замучили. Видите, я за нього не сповнив маленько, але тепер стоїть мало ширше повісти. Навірно, був в Києві при власті основному галицькі уніяти, котрі, навірно, на генетичному рівні давно полонізовані, а тому говорити проти Польщі у них не можна. У них там не прийнято критикувати Польщу. Ну, наприклад, як мучили Гонту Івана. Ну, давайте читати, може, документи. Страта мала тривати Івана Гонти 2 тижні. За ті 2 тижні 10 днів кат мав кліщами здирати з нього кожу, шкуру, а на 11-й день одрубати ноги, на 12-й руки, на 13-й день вирвати серце, на 14-й день оттяти голову. У 1594 році також було восстання проти поляків, бо люди вже знали, що готується якесь предательство за унію і її послідствия, ще не знали, що це таке. Но, наприклад, поляки взяли в плен наливайко Северіна. Так того не 2 тижні, а 10 місяців питали. А пак почали четвертування і одрублення голови. Ну, чому про це не говорити в Україні день один Наливайкові або Гонтові виділити? А ні, не можна. Чому? Бо то робили католики з уніятами проти православних. І ще Шевченко, котрий казав, коли ми ще були козаками, та й унії не чути було, ми братали з вольними ляхами, тобто не було війни між малоросами і поляками. Но потім прийшли ксьондзи і запалили наш тихий край, і полилися ріки крові. І той конфлікт донині не затих. Особливо він мав страшні наслідки в кінці війни, цієї Другої світової війни, коли галицькі націоналісти істребляли фізично поляків на Волині. Тобто ми видимо, це все, причому це все та же сама. Да, я розумію, що можуть цари католики убіжати на нас, але ми кажемо їм, це історія. Мало того, за всю історію вони не говорять, але зато нам цепляють, русинам Закарпаття, що ми держимо московської віри. А ми держимося віри 1150-літньої православної. За 600 років до унії ми вже були православними. І стоїть ли нам такі примітивні аргументи підкидувати? Ми призиваємо всіх наших братів і сестер, в тому числі як православних, так і греко-католиків, все-таки історію изучати, правду історично казати, но міжетнічний і міжконфесійний мир берегти.